14 серпня 2016 року в Україні офіційно почало свою роботу Національне агентство з питань запобігання корупції. Почало роботу із труднощами. За рік своєї діяльності агентство пережило кілька скандалів. Сайт для подачі електронних декларацій неодноразово зависав, люди не встигали в строки подати свої декларації. У голови НАЗК Наталії Корчак навіть був відкритий конфлікт на засіданні Кабінету міністрів з прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом. Не дивлячись на все це, у НАЗК через рік від початку своєї роботи влаштували День відкритих дверей, аби розповісти, що ж їм таки вдалося зробити. В Національному агентстві з питань запобігання корупції святкують день народження. Цього приводу до себе у гості запросили журналістів. Вже рік, як офіційно, працює НАЗК. За цей час навколо державного органу було чимало скандалів та суперечностей. Зокрема, в НАЗК не могли довго запровадити систему електронних декларацій. Сайт не працював, постійно зависав. Це викликало неабияке обурення навіть у прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Він пропонував голові НАЗК Наталії Корчак піти у відставку. Що зараз з реєстром розповіли безпосередньо у відомстві. Кажуть, ті проблеми, які були на початку року, вирішені. Але зараз не все гаразд із модернізацією. І проблема ця пов'язана якраз з необхідністю здійснення або запровадження заходів щодо автоматичної перевірки декларацій. Але знову ж таки повторюю, автоматична перевірка не знімає вимоги НАЗК розглядати результати цієї автоматичної перевірки колегіально на засіданні. Зараз агентство перевіряє 265 декларацій. Загалом в реєстрі 1 200 000 звітів. На сьогодні є рішення 39 перевірок, є декларації чиновників. Результати перевірки по 4 людях передали до НАБУ. Досить малий штат на сьогоднішній день. Тим не менше, до кінця року, я впевнений, що на кожне засідання буде виноситися 15-20 рішень про закінчення повної перевірки. І результати вже навіть за місяць це буде не 39, а десь 100. Найближчим часом пообіцяли розглянути і декларацію президента країни. Поки мають 15 повних перевірок декларацій міністрів. А от експерти тим часом темпом роботи НАЗК не зовсім задоволені. За їхніми словами, затримки можуть дискредитувати всю ідею е-декларування, яка націлена на запобігання корупції. Зараз НАЗК є володільцем цього реєстру електронних декларацій. Проте адміністратором системи є Держспецзв'язок. НАЗК би пасувало, як володільцю системи, перебрати функції адміністрування на себе, тому що наступного року нас очікує ще 1 000 000 декларацій. Чи витримає система? Це тільки належить з'ясувати. Експерти кажуть, зараз необхідний незалежний аудит роботи системи е-декларування. До того ж, НАЗК не завадило б отримати доступ до усіх існуючих державних реєстрів. Олександр Кулітенко зазначив, а керівництву агентства потрібно набиратися компетентності не лише в сфері електронного декларування.